Вітаю, друзі! Ми всі з вами чули про яйця по 17 гривень та про те, як літні куртки дорогою з Туреччини в Україну перетворюються на зимові. Але ми й досі не чули про головне – хто заробляє на війні в Україні. Підписуйтесь на YouTube-канал «Української правди» під цим відео, бо ми починаємо. З початку року закупівлі Міністерства оборони регулярно стають приводом для журналістських розслідувань і, відповідно, гучних скандалів після. От грудневий контракт і січневий, да, дуже просто порівнювати. Так от в грудневому ціна яєць була 9 гривень за одне яйце, а от з 1 січня 17 гривень. Про закупівлю яєць по 17 гривень вже 8 місяців знає вся країна. І тому, звісно, в мене реакція, або в мене бовдури, дійсно, ну, щось там з документами, у них бардак, або... Або подібні факти у закупівлях Міністерства оборони мають системний характер. І красти під час війни намагаються не лише на яйцях. Це така дуже цинічна історія. Це вже кінець 22-го року. Вже нема паніки істерики. Це вже ми вже є заручниками схеми, яка починалася, до речі, влітку 22-го, коли наші легпромівці бігали, волали, що держава не авансує нормальні гроші для того, щоб купити тканину і шити вже на зиму одяг. Ну тому що вони знають, що у них 3 місяці оцей цикл. Вони влітку кажуть: Міноборони і уряд тупо саботують. Буде хана. Приходить осінь, справді хана. Курток не пошили українці, а які вже вміють і дешево. І отак ще влітку по цій легпромівці казали, до нас привезуть турецьке лайно. Вже бачили, мовляв, якесь навіть. Відбувається рівно те саме. До нас везуть з Туреччини купу автомобілів, забитих оцими куртками, які виїжджають з Туреччини по 28 баксів, а приїжджають по 86. От я бачив просто ці інвойси, як вони по дорозі змінювались. І в першому інвойсі написано куртка камуфляжна, а в останньому, який вже по 86, зимова. Міністерство оборони під час воєнного стану зі зрозумілих причин структура закрита. Але чи мають бути засекреченими закупівля, наприклад, їжі або одягу для військових – питання? У мене питання просте. Якщо документи по забезпеченню Збройних сил, де є номер частини, місце знаходження і, саме головне, кількісний склад підрозділу, а це закрита інформація під час воєнного стану, стає доступним назовні, значить, хтось із працівників оборони виніс це на вулицю, скопіював. У мене питання, які ще тоді документи він скопіював? Він, вона, вони. І кому ще вони їх передав? Наразі маємо два факти. Факт перший. Наш колега, журналіст Юрій Ніколов, вже двічі схопив за руку Міністерство оборони під час закупівель за завищеними цінами яєць та курток. Факт другий. Українське суспільство і досі не знає, хто стоїть за компаніями, які на цьому заробляють. Або не знає поки що. Можна сказати, вийшло звичайно. Документ номер один. В ньому йдеться про те, що камуфляжний жакет у кількості, це буде 4900. Тут жакети по 29 доларів. Тобто вартість лише однієї партії 4900 курток для захисників в дорозі між Туреччиною та Україною збільшилась майже на 300 тисяч доларів. І якимось чином в дорозі літні куртки стали зимовими по документах. Всі ці 4900 штук коштують вже по 86 баксів за штуку, так? І загалом 421 тисяча доларів за всю партію, яка на початках була, 142 тисячі 100 баксів за всю партію. І з камуфляжним жакетом, вінтерпруф жакети. Тобто прості камуфляжні стали зимовими і дорожчими. Ситуація довкола закупівлі курток набула такого резонансу, що 23 серпня відбулося засідання Антикорупційного комітету Верховної Ради, головним питанням якого стали факти можливої корупції Міноборони у закупівлі цих курток
для ЗСУ. Обговорити закупівлі Міністерства оборони за результатами публікації останнього журналістського розслідування щодо закупівель курток. Постачальником скандальних курток для Збройних сил України була турецька компанія «Vector Avia». Запам'ятайте цю назву. Бо саме цій компанії Міністерство оборони сплатило десятки мільйонів доларів. Попередня оплата у сумі? Попередня оплата 100%. У сумі? 30 мільйонів доларів. Захищати і Міністерство оборони, і куртки компанії «Vector Avia» на комітет прийшов заступник міністра оборони Денис Шарапов, бізнес-партнер керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Це документ від тилу командування сил логістики про те, що станом на сьогодні зауважень до зазначеної форми по всьому поставленому компанію «Vector Avia» майну від замовника немає. Пан Шарапов навіть приніс на засідання комітету зразки курток. Ось ток форми, яка була поставлена за контрактом з компанією «Vector Avia». Але члени комітету одразу встановили, що їм показують не ті курточки, які дорогою з Туреччини до України перетворились з літніх на зимові. Ми вже бачимо, що це куртка із іншої поставки, тому що номер контракту не відповідає номеру, вказаному в інвойсі, вибачте. Добре, що ви привнесли куртки. Спецефекти – це завжди красиво, і це, сподіваюся, що нашим представникам ЗМІ буде що зняти. А українські правоохоронці, виявляється, зацікавились куртками ще у жовтні 2022 року. Тоді в Україну з Туреччини прямувала інша партія замовлення. І тоді ж українські митники звернули увагу на суперечливий факт. За документами з Туреччини до Молдови одяг виїхав за однією ціною, а з Молдови в Україну заїхав вже за кілька разів вищою. Початок, якщо не помиляюсь, теж або жовтень, або початок листопада, кримінальної справи по військовій формі за невідповідністю якості і стандартам завезення цієї форми. Справу починає Національна поліція. За даними нардепів, також слідство підозрює посадовців Міністерства оборони у змові з компанією «Vector Avia», а наразі єдиний власник і директор компанії вже отримав підозру у вчиненні злочину. Я не виправдовую пана Плітньова. Я не виправдовую. Ми говоримо не про пана Плітньова, ми говоримо про те, що це все могло статися тільки у змові з Міністерством оборони. Що це за компанія, якій Міністерство оборони сплатило 30 мільйонів доларів і до якої немає претензій, попри те, що замість зимових курток приїхали літні? Скоріше за все, фірма «Vector Avia», заснована паном Плітньовим, за матеріалами слідства, який вийшов в злочинний зговір з деякими представниками Міністерства оборони, щонайменш так говорить суд. Під час засідання антикорупційного комітету постійно лунає прізвище українського громадянина Романа Плетньова. Але, можливо, наш шановний пан Плетньов привіз українські традиції до Туреччини, де веде документовий обіг. Плетньов наразі і дійсно єдиний власник турецької компанії «Vector Avia», але ще до лютого поточного року, окрім нього, у компанії був ще один другий власник, і це родич народного депутата від «Слуги народу». Нам потрібні зміни. Ми прийшли нагадати, хто має служити народу. Ми прийшли, щоб дати надію на сильну та щасливу Україну. 2023 року компанія зареєстрована у Стамбулі. Якщо дивитись інформацію на сайті торгової палати Стамбула, можна побачити дані лише щодо чинного власника та директора Романа Плетньова. Але інформацію щодо попередніх власників можна отримати в турецькій газеті торгового реєстру, якщо шукати за попереднім місцем реєстрації компанії в Анкарі. Цю інформацію «Українська правда» перевірила разом із Центром протидії корупції. І тому можемо зі 100% впевненістю заявити, що ще до лютого поточного року другим власником компанії «Vector Avia» був ось цей 26-річний хлопець – Касай Олександр
Павлович. Можна сказати, вийшло звичайно. Олександр Касай, племінник народного депутата від «Слуги народу» та члена парламентського комітету з питань оборони, безпеки та розвідки Геннадія Касая. Я, Геннадій Касай, обіцяю бути справжнім слугою народу. Обіцяю ставити інтереси українців вище своїх, бо це моя країна. Добрання до парламенту Геннадій Касай був директором палацу спорту «Юність» компанії «Мотор Січ», нині підозрюваного у державній зраді В'ячеслава Богуслаєва. Хочу стати кандидатом в народні депутати, тому що реально знаю і розумію, що потрібно зробити, щоб наша нація стала сильною і здоровою. І як треба виховувати нових чемпіонів в Україні. Брат нардепа і батько гандболіста-бізнесмена також багато років працював у Богуслаєва. Власне, і сам екс-співвласник постачальника курток для ЗСУ також до недавнього часу був гандболістом клубу «Мотор», того ж таки Богуслаєва. Да, я вважаю, що я щасливий чоловік. Перші оголошення, згадки про компанію «Вектор Авіа» у турецькій газеті торгового реєстру датуються 1 червня 2021 року. Це дані про реєстрацію юридичної особи. Статутний капітал – 500 тисяч турецьких лір або близько 19 тисяч доларів. Я вважаю, гроші – це не головне. Тобто, це приходяще, уходяще. Для мене це не важливо. Ми вже ж звернулися до «Слуги народу» Геннадія Касая із питанням, як його племінник-гандболіст із Запоріжжя вирішив стати співвласником компанії у Туреччині, яка згодом отримала 30 мільйонів доларів від Міністерства оборони України. Алло, пане Геннадію, доброго дня. Доброго дня. Турбує Михайло Ткач, «Українська правда». Пане Геннадію, хотів запитати, Касай Олександр Павлович, це ваш племінник? Так, мій племінник. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що на момент укладання угоди із постачання цих скандальних курток, про яких зараз багато говорять, для Міністерства оборони, ваш племінник був співвласником турецької фірми «Вектор Авіа», яка постачала? Дивіться, на цього питання мені нічого не було відомо. Тим паче тоді. Я до цієї фірми взагалі нічого не маю, ніякого відношення. Ну, і то, що племінник там був, так сказати, якийсь там засновник чи щось таке, я такого не знав. Ну, знаю точно, що на сьогоднішній час і вже доволі такий великий час він не засновник. Ну, він вийшов із засновників вже після відкриття провадження і скандалу у лютому цього року. Навіть після постачання вже. Я навіть не знаю, коли він вийшов. Вийшов, тому що ну, на сьогоднішній час я не кажу, що я цим питанням не опікувався і взагалі не хочу. Ще раз кажу, в мене там немає ніяких питань до того, що я готов там і поліграфи пройти, і все інше. Я не знав, що він. Взагалі, що він там щось там є. Ось і все. А як ваш племінник, тобто він бізнесом займається в житті, чи чим він займається? Він гандболіст, наскільки я знаю. Дивіться, я дуже вас прошу, якщо ще у вас є якісь питання, ми можемо зустрітись. Я хочу зрозуміти, так. Як ваш племінник гандболіст у 24 роки став співзасновником турецької компанії. Я цього не знаю взагалі, як він там став. І я не знав взагалі, що він там засновник. Взагалі. От взагалі, щоб ви там розуміли. Ви з ним обговорювали цю ситуацію після? Ну, вже... я з ним обговорював цю ситуацію вчора. І спросив, він зараз засновник, тому що я вчора узнав, що він там якийсь там засновник. Спросив він там, що засновник чи ні. Він сказав, я вийшов і нічого там не робив. От і все. І вийшов. Для мене було принципово, щоб його там не було. Ні, ну зараз його нема, тоді він був. Ви запитували у нього, звідки в нього кошти, як він туди потрапив і так далі? Звідки кошти? Я там, ну він гандболом займався, він ну, заробляв ну, нормальні кошти. Він член збірної України був, він грав там в найкращому клубі країни на сьогоднішній час. Так що
ну, коштує там, я, і, ну, як вам сказати, він мій племінник, але я ж не кажу, що йому там робити, а що не робити. Я його не бачив вже майже там рік. Да, там ми спілкуємося, де, як життя, як справи, але ми не обговорюємо там ніяких питань, там, ти туди-сюди, і що там, чим ти займаєшся. Я знав, що він займається гандболом. А як він там туди пішов? Може, він там спілкувався, хтось йому там запросив. Ну, це ж я ж як? Я не знаю ні того там второго засновника, взагалі взагалі його не знаю. Взагалі не знаю. І, ну, як він туди зайшов, також не знаю. Пане Геннадію, ну от ви кажете, що ви вчора дізнались про те, що ваш племінник був у такій компанії, яка зараз фігурує в кримінальному провадженні, в закупівлях Міністерства оборони. Ви в нього вчора спитали, поцікавились, вам цікаво, як він туди потрапив? Дивіться, як він потрапив, я вам він сказав, що він, напевно, спілкувався з ним, і хтось йому там порекомендувався з цим засновником поета. Отак він мені сказав, що він там йому порекомендував. Друзі, які там в нього є. А які ви не допомогли? Для мене було принципово, дивіться, для мене було принципово, щоб він там не був. Я знаю на 100%, на 100%, що, ну, на сьогоднішній час його там нема, і, ну, там, він від тіля вийшов там через якийсь там певний час. Якщо потрібно там щось інше, ну, там, пане Геннадію, якщо до мене будуть якісь питання, я готов там питання розповідати. Да? Пане Геннадію, дивіться, ж питання ж не в тому, зараз він там є чи ні. Питання в тому, що в рамках, в тому числі, кримінальної справи досліджується епізод, і на той момент, на момент закупівлі, постачання, ваш племінник, можна я закінчу, був у цій компанії. Тому я і запитую вас. Тобто зараз зрозуміло, що його там нема, але нас саме цікавить той проміжок часу, коли все відбувалося. Коли ці куртки, які коштували, виходили з Туреччини по $29, здається, а заходили в Україну по 80 і так далі. Взагалі, я ж вам ще раз кажу, ви саме сказали, в рамках кримінальної справи, пусть ті компетентні органи, які цим питанням розбираються, пусть вони і розбираються. З моєї боку, там не буде ніякого там, ну, там перетону, щоб я там казав, що там ні, не роз... пусть розбираються. Взагалі нема питань. Тобто вам як... І я впевнений, що на сьогоднішній час наші органи розберуться і дадуть оцінку дії і як Міністерства оборони, так і там той компанії, яка поставляла. Ось, на сьогоднішній час, наскільки я знаю, то, що там замовляло Міністерство оборони, вони отримали. Вчора там на комітеті вони також там нам доповідали і розказували, що то, що вони замовляли, вони отримали. Якщо щось вони інше замовляли по іншій ціні, то є компетентні органи, і пусть вони цим опікуються, пусть розбираються, і хто буде там винен, тот повинен понести покарання. Це от моє принципове. Позиція. От і все. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви конфліктом інтересів те, що ви є членом комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, який, власне, ви щойно підтвердили, що заслуховує в тому числі цю справу з закупівлею курток компанією, співвласником якої був ваш племінник? Ну, я ж не працюю в Міністерстві оборони. Але ви є членом комітету, який заслуховує це питання, в тому числі контролює, з метою контролю, з метою... Дивіться, ми не рекомендуємо кого покупати, ми не рекомендуємо з ким працювати. Ми в цьому питанні, я не бачу конфлікту, тим паче, що це мій племінник, він там не, ну, я його не бачив вже. Ну, майже там спочатку повномасштабного вторгнення. Тобто ви вважаєте, що комітет з питань оборони не має впливу на Міністерство оборони, на закупівлі? На Міністерство оборони на закупівлі 100%. На контроль, так, да. Що вони закупають, так. Да. Ще раз кажу, що вони закупають, у кого вони закупають, ну, ми не маємо впливу на це питання. Друзі, вступайте у клуб Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Тобто в 24 роки хлопець із Запоріжжя бере участь у турецькій, відкриває в Туреччині компанію, яка постачає Міністерству оборони під час повномасштабного вторгнення Росії куртки, і ви вважаєте, що тут все логічно? Ну, що тут, якщо Туреччина поставляє куртки Росії? Ну, по-перше, дивіться, я ж не хочу там, ви мене там
дані запитуєте, да, там. Якщо ви там пам'ятаєте перші часи повномасштабного вторгнення, то Міністерство оборони закупляло у всіх. Ну зараз він вийшов звідтіля. Ну вже певний час, він вже не вчора вийшов. Так, але він вийшов вже після того, як сталися перші рухи і почався скандал з цією компанією. Ні. Ну перша поставка була в жовтні минулого року. Ні, перша поставка, ну... Було виявлено відповідні обставини, які стали дослідженням в рамках кримінального провадження. А вже в лютому цього року ваш племінник виходить із засновників цієї компанії. Я правильно говорю? Я знаю, що в лютому він вийшов із засновника цієї компанії. Угу. А чому він пояснив вам чи ні? Які в нього, ну він не пояснив, також вияснив. Угу. І вам не цікаво це було? Ні. Ну я знаю, що він на сьогоднішній час займається іншими там справами. Да? У нас є гіпотеза, я просто хочу від вас почути, так чи ні. Що це компанія, в якій також могли брати участь ви, як член, в тому числі, комітету по обороні та розвідці і питань нацбезпеки, ваш племінник там опинився для того, тому що ви напряму там не могли бути, і у вас ще можуть бути якісь куратори або люди пов'язані з Міністерством оборони або впливові якісь контролюючі люди, які мають зв'язки у високих кабінетах, які, власне, забезпечили цей контракт, який на багато мільйонів доларів, і, власне, це все стало можливим. Так або ні? Дивіться, в мене також є гіпотеза, що завтра буде ядерний вибух. Може бути така гіпотеза? Завтра може бути ядерний вибух? Племінник «Слуги народу» Олександр Касай на наші дзвінки та повідомлення на момент публікації не відповів. Для мене це було дуже незабуваємо, я би сказав.